Радикальна партія. Шановні колеги, вчора парламент, шановні українці, вчорашнє рішення парламенту по пенсійній реформі – це надзвичайно важливе рішення. Я дуже задоволений, що завдяки поправкам, завдяки нашій наполегливій боротьбі, нашої команди, нам вдалося досягнути тих результатів, яких не було за 26 років незалежності в питанні пенсійного забезпечення. Перше – це виконання статті 46 Конституції, коли соціальні виплати, пенсії не можуть бути нижче прожиткового мінімуму. Все! Від нині, незалежно від того, скільки в тебе стажу, чи соціальна допомога, чи ти інвалід, чи інші категорії громадян, нижче прожиткового мінімуму виплата не буде. 1,5 мільйона людей в Україні отримували 949 гривень пенсії. Завдяки нашій боротьбі тепер буде мінімум 1450. Це суттєве вирішення проблеми для мільйонів людей, які отримують копійчані пенсії. Друге, урівняловка, яка добиває кожну людину. На кожній зустрічі мені кажуть, ну що це таке, я працював, хтось не працював, однаково отримуємо пенсію. Чому людина, яка все життя сплачувала внески до пенсійного фонду, потім за рахунок її внесків виплачують пенсію тому, хто нічого не робив? Для нас це ключове, скасувати урівнялівку, щоб пенсія платила залежно від стажу роботи, від умов роботи. Мільйони пенсіонерів, 10,5 мільйонів, коли уряд ніс проєкт пенсійної реформи, 9 мільйонів пенсіонерів мали отримати перерахунок. Завдяки нашим поправкам 10,5 мільйонів пенсіонерів отримають підвищення пенсій. І ці мільйони людей вирішують головну проблему, усувають урівняловку, щоб пенсія платила залежно від стажу роботи, від умов роботи. Третє, ключове. Майже 150 тисяч жінок, які вийшли на пенсію, 30% пенсій в них забирали, тому що вони в 55 років вийшли на пенсію. Ми зняли цю проблему. Тепер всі українські жінки отримуватимуть в повному розмірі свою пенсію. Наступне – врахування стажу навчання у вузах, у страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. Військовослужбовці, чорнобильці, мають відбутися перерахунок цих пенсій. Прокурори, судді, чиновники, скасовані всі закони, спецзакони, які кожен для себе писав. Тепер всі повинні отримати пенсію залежно по одному закону і залежно від стажу роботи і умов роботи. Ну і нарешті, для того, щоб були нормальні пенсії, треба одне – зарплати. Ми боремося за підвищення зарплат, щоб ці зарплати були легальні, щоб вони платились чесно, щоб був запис в трудовій книжці, щоб людина не бадракувала за похльобку, а потім виходить на пенсію і отримує копійчані доплати. Ми за те, щоб були високі пенсії і зарплати.